Важливо, щоб університет був інтегрованим у галузь, для якої готує фахівців. Ліліана Гораль. Нафтогазова промисловість потребує якісної співпраці з технічними закладами вищої освіти. Університети потребують ефективних зв'язків із бізнесом свого профілю. Перебуваючи у синергії, обидві сторони підсилюють одна одну, рухаючись за стратегією «він-він». Завдання технічних університетів – просто зараз готувати професіоналів, які візьмуть на себе виклик відбудови після перемоги. Ми довели, що можемо бути незалежні від російського імпорту. Натомість поки що вимушені імпортувати пальне з Європи. Після перемоги буде на часі реанімація власної нафтопереробної галузі. Потрібні кваліфіковані кадри, які візьмуться за це. Детальніше про ініціативи розвитку Івано-Франківського Національного технічного університету нафти і газу за посиланням. Ще до інших новин тижня. Група «Нафтогаз» запустила найпотужнішу свердловину за останні 2,5 роки – 460 тисяч кубометрів газу на добу. «Укртрансгаз» став другим у Європі оператором газосховищ, що успішно пройшов сертифікацію відповідно до нових правил ЄС. Набув чинності закон за дерегуляцію користування надрами в Україні. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.